Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. Так студенти-історики під українські патріотичні пісні плетуть маскувальні сітки. Серед них Богдан Небесний. Хлопець каже, долучається до цієї ініціативи майже півроку. Зараз, як ніколи, нам треба всім згуртуватися, об'єднатися і допомогти армії всіма зусиллями прогнати цю московську навалу. І спільними зусиллями ми здобудемо перемогу. Богдан Небесний показує Олівії Литвин, яка прийшла сюди вперше, техніки плетіння сітки. Дівчина розповіла, що можуть робити тернополяни для українських бійців. Вони можуть не панікувати, вони можуть здавати кров, допомагати тим людям, які потребують укриття, а також приєднуватися до нас. Я вважаю, що це таке спільне діло, воно об'єднує. Студенти плетуть сітки під час дистанційного навчання, яке зараз вели в умовах воєнного стану, розповів організатор ініціативи Володимир Кіцак. Ми хочемо хоч якось допомогти нашим захисникам, які зараз на сході, на півночі, на півдні тримають фронт проти цієї наволочі. Волонтери передають сітки резервісту Степану Барні, який завтра має бути на місці постійної дислокації 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади. Важливо все, що дасть можливість врятувати людське життя. А в даному випадку сітки це допомагають зробити. Мирослава Західна, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль.